Друзі, всім привіт! З вами Artidox. І це 7-й урок по створенню RPG-гри на Unreal Engine 5. В попередніх уроках ми зробили з вами персонажа, зробили йому різні анімації для двох різних скілів. І також зробили панельку, де ми можемо переключати скіли і бачити, який активний скіл зараз. Коли я клацаю правою кнопкою, на землі з'являється такий курсор. А лівою з'являється зелений курсор. Але було б прикольно зробити такий курсор, як в Dota. Давайте спробуємо. Для цього в контент-браузері знаходимо кнопку Add. Нажимаємо і вибираємо пункт Add Future or Content Pack. Тут ми можемо додати заготовки або контент до нашого проєкту. Вибираємо Top-Down і додаємо до нашого проєкту. Після того, як ці ресурси додались до нашого проєкту, у нас з'являються дві папки Top-Down і папка Курсор. Ось тут в папці Курсор є текстура, є Mesh, матеріал і сам ефект. Давайте відкриємо матеріал. Тут треба буде дещо відредагувати. Тут уже щось налаштовано, але я пропоную зробити деякі зміни. Спочатку виділяємо ось цю головну ноду. І Shading модель переключимо на Unlit. Так, тепер дивіться, у нас зникли Base Color, але у нас є Emissive Color і Opacity Mask. Замість цього кольору ми видаляємо його правою кнопкою і пишемо Particle Color. Додаємо Particle Color і з першого білого виходу кидаємо ось сюди на Multiply. Потім з цього Multiply ми кидаємо на Emissive Color. Ось так. Далі дістаємо нижній білий канал, ну точніше він сірий. І пишемо Multiply. Так. І звідси з текстури зі стрілочкою альфа канал дістаємо на вхід B. Потім з цього Multiply вихід кидаємо на Opacity Mask. Все, зберігаємо цю текстуру. Тепер переходимо в ефект, FX курсор. Відкриваємо. Бачимо білий курсор. Там був колір синій, ми його змінили. І тепер тут ми можемо його редагувати. Вибираю розділ Initialize Particle. Тут є колір. Давайте виберемо червоний. Так. І щоб він світився, додаємо value, наприклад, 10. Можна 50. Можна 100, 1000. Скільки захочете, стільки й додавайте. Ну, давайте я поставлю 10. Ні, краще 20. О. Окей. Зберігаємо. До речі, дивіться, в контент-браузері тут немає іконки. Ми можемо зробити цю іконку ось тут. В ефекті. Можемо натиснути паузу. Приблизитись, я затискаю праву кнопку і ось так от приближаюсь. Лівою кнопкою кручу камеру. Також на шкалі ми можемо вибрати якийсь момент, ну ось цей нехай, і натиснути кнопку Thumbnail. Натискаємо, зберігаємо. І тепер в контент-браузері тут з'являється іконка цього ефекту. Можна перейменувати цей курсор, підписати його Red. FX курсор Red. Тепер я натискаю Ctrl-D, що означає дублікат. Якщо ви працюєте на Unreal Engine 4.27, наприклад, то дублювання клавішами Ctrl-W. Так, тут я поміняю на Green, відкрию і зміню колір з червоного на зелений. Ось сюди. Так, синій 0, зелений 20, червоний 0. Окей, і ось такий от курсор у нас буде. Зараз також нажму паузу і зроблю скріншот. Ну, точніше, не скріншот, а прев'юшку. Ось так. Зберігаю. І ось у нас два курсора, які давайте поставимо в нашого персонажа. Так, ми відкрили BP Controller 2. Там, де ми натискаємо ліву кнопку миші,
Spawn System at Location, і тут у нас стоїть Ground Cursor. Заміняємо його на FX Cursor Green. Шукаємо ефект правої кнопки миші. Так, ну тут ми запускали функцію в самому персонажі. Можна 2 рази натиснути. Нас перекине в BP Character 1, функція Cast Spell. І тут шукаємо Spawn System at Location, Spell Target. Тут поставимо FX Cursor Red. Компілюємо. Також BP Controller 2 компілюємо. І перевіримо. Дивіться, як чудово і без всяких заморочок. Все вже є готове. Можна брати і користуватись. Ще є один момент на рахунок управління мишкою. Якщо я затисну ліву кнопку миші, персонаж прибіжить в одну точку і зупиниться. А як зробити так, щоб він біг постійно за курсором? Давайте це зробимо. Відкриємо в папці Player наш BP Controller 2. Знайдемо функцію Left Mouse Button. Тут ми спавнимо цей зелений курсор і відправляємо команду персонажу бігти. Давайте цей лівий курсор від'єднаємо звідси. Я затискаю Alt і лівою кнопкою я його від'єдную. Так, відсунемо ліву кнопку десь в сторону і зробимо змінну. Ось тут Variable додамо Left Preset. Змінна Left Preset і тип Boolean. Компілюємо і виносимо сюди. Set Left Preset. При натисканні ми ставимо галочку сюди, в цю змінну. А при відпусканні миші ми прибираємо цю галочку. Ось так. При натисканні запам'ятовуємо, що кнопка нажата. А при відпусканні кажемо, що кнопка не нажата. Тепер знайдемо Event Tick. Так, він у нас сірий. Якщо його немає, ви можете просто правою кнопкою натиснути, написати Event Tick і додати цю ноду сюди. Значить, дивіться, з Event Tick ми дістаємо, можемо з'єднати сюди, і він тоді буде постійно бігти за курсором. Але нам же треба перевірку зробити. Дістаємо Left Mouse Preset, Get. Звідси дістаємо Branch. З'єднуємо Event Tick на Branch. І якщо ліва кнопка зажата, то ми будемо бігти. Давайте зараз я перевірю і покажу, який є момент. Ось ми затискаємо. Все працює, але у нас спавниться курсор дуже багато разів. Тобто, якщо у нас гра в 60 FPS, то за секунду у нас з'являється 60 оцих курсорів. Це не дуже добре. Можна зробити так, що буде з'являтись курсор при першому клікі, а всі остальні рази він не буде з'являтись. Переходимо назад в BP Controller. Зробимо таку штуку. Правою кнопкою пишу в пошуку Sequence. Ось так, Sequence. Можна було простіше натиснути клавішу S і лівою кнопкою миші клацнути на екрані. І з'явиться Sequence. Так, зараз тут це все зробимо. Sequence ставимо після Branch. Ось так. Сюди з Branch виводимо на Sequence. Так, ось тут нам треба буде від'єднати. Від'єднати, коли ми спавнимо курсор, ми зробимо його через перший вихід. Так? А з другого виходу кинемо далі. Тобто, що ця нода дає? Ось так можна тепер від'єднати, відсунути сюди. Значить, що ця нода дає? Вона дає просто послідовність виконання. Якщо йде ланцюжок по цій лінії, так, тут він закінчується. І от коли він закінчився, він переходить сюди. І виконується. В принципі, те ж саме, як і в лінійку, так, як ми робимо ось таку довгу лінійку з коду. Так само можна зробити секвенс і перенести все якби в стовпчик. Тепер дивіться, який момент. Так, він буде спавнити знову при кожному фреймі, але щоб він не спавнив при кожному фреймі, є ще така нода Do Once. Правою кнопкою пишемо Do Once. Ось так. І підключаємо сюди. Дивіться, ця нода
вона пропустить код лише один раз. Тобто при натисканні лівої кнопки у нас один раз заспавниться система, а далі ця нода не буде пропускати і буде виконуватись вже друга лінія постійно, тобто буде пересуватись персонаж. Але нам ще треба буде зробити ресет, тобто тут є вхід на ресет, щоб збросити і щоб курсор заново з'явився, якщо ми відпустимо кнопку, а потім знову нажмемо. Тому на ресет нам треба буде подати, коли ми відпускаємо ліву кнопку миші, то звідси вихід кидаємо на ресет. Ось так не дуже зручно воно тягнеться, можна 2 рази клікнути на лінію і зробити такі точки. Якби так, воно не дуже гарно виглядає, але працює. Компілюємо і перевіримо. Ось дивіться, я затис мишку, персонаж біжить, а курсор з'являється лише при першому натисканні. Так набагато зручніше. Наступне, що я хотів би зробити, давайте відкриємо папку Skills і відкриємо DT All Characters. Тут ми створили 2 персонажів. Це один і той же скелетон, але 2 різних скіна. І AnimSet у нас заготовка для 3 різних анімацій: Common, Advanced і Ultimate. Але в Advanced і Ultimate ми встановили одну і ту ж анімацію. Хотілося б це виправити і зробити 3-ю анімацію, щоб всі скіли були різні. І також в DT All Skills у нас 2 скіла, є Fireball і блискавка. Додамо сьогодні 3-й скіл, і в нас вже буде повноцінний персонаж з 3 скілами. Відкриємо папку Projectile. Тут у нас є Projectile Master, Lightning Projectile – це Child від Master, і Fireball Projectile – це Child також від Master. 3-й скіл я пропоную взяти цей Fireball і зробити його дублікат. Ctrl-D. І ми зробимо назву Fire Burst. Ось так. Відкриваємо цей blueprint. Що я хочу зробити? Давайте перейдемо в Viewport. Тут у нас є Niagara система, так, Fireball Projectile, сфера для колізії і Projectile Movement зі швидкістю 500. Тобто це у нас один вилітає такий Fireball, так, вперед. Як дізнатись, де тут вперед? Дивіться, ось тут у нас є компас, і по X в плюсову сторону це вперед. То він буде летіти туди. Я хочу зробити так, щоб вилітав не одна штучка, а 5 або 10, або взагалі там можна зробити, щоб залежало від рівня прокачки скіла. Наприклад, на першому рівні вилітає 3 штучки, потім на другому рівні там 5 штучок вилітає в різні сторони. І на третьому взагалі там навколо персонажа це буде взагалі мега круто, бомба-пушка. Значить, дивіться, в Default Scene Root додаю Arrow. Ось так, Arrow. Вона дивиться вперед. Але цей Projectile, він вже буде вперед летіти. Тому цю стрілку я поверну, зараз скажу, на 30 градусів сюди, вправо. Зроблю дублікат, виділяю стрілку, Ctrl-D. У нас з'являється ще одна стрілка. І її поверну на мінус 60. Получається на 30 градусів в цю сторону. Так, це вже буде 3. Тобто 1 і ще 2 створюються отак в сторони. Ну, давайте ще додамо декілька стрілок. Ctrl-D. Розвертаємо, давайте ще на 30 градусів сюди. І ось цю стрілку скопіюємо. Ctrl-D. І розвернемо сюди на 30. Тобто ось так буде вилітати по центру 1 і ще по 2 в сторони. Так, переходимо в Event Graph. Шукаємо Begin Play. Так, тут у нас є Parent Begin Play. Ми можемо його видалити і створити свій Begin Play. Значить, так, дістаємо ці всі стрілки сюди. Так, витягуємо з першої стрілки Make Array. Додаємо ще 3 піна. Тепер по цьому масиву треба пройтись. For each loop. Ось так. І тут на loop body spawn actor from class.
І клас ми візьмемо цей клас, в якому ми зараз знаходимося. BP Burst Projectile. Можемо ось так прописати. BP Fire Burst Projectile. Тобто можемо тут отак вибрати. А можемо взяти self, get reference to self. Звідси взяти клас. Get class. І цей клас з'єднати сюди. Як вам більше подобається, так можете і зробити. Ну, давайте так попробуємо. Так, collision тут виставимо always spawn. Вектор. Куди цей вектор повинен бути направлений? Так, ні, не вектор to, а нам треба transform. Значить, якщо у нас тут стрілки, ми беремо кожну стрілку, array element, transform, get world, transform має бути, да, ось, не set world, а get world. Get world transform. Так, і з'єднуємо цей transform ось сюди, на spawn transform. Так, але дивіться, який момент. Якщо зараз з'явиться цей projectile, він почне створювати свої копії, так, 4 штуки ще. А потім ще кожна ця копія на begin play також почне створювати ще 4 своїх копії. І, коротше, у нас все зависне. Тому я пропоную створити variable, змінну, так, і підписати spawn. Так, це буде булєвий тип, boolean, ось так. Компілюємо і установимо в дефолт значеннях галочку. Коли галочка стоїть, ми будемо спавнити. Якщо галочка не стоїть, спавнити не будемо. У цієї змінної spawn давайте поставимо галочку Instance Editable і Expose on Spawn. Тепер натиснемо на ноду Spawn Actor правою кнопкою Refresh Nodes. Нічого не змінилось. Ну, дійсно, не змінилось, тому що давайте все-таки будемо передавати не self клас, а BP Fire Burst Projectile. Ось таким чином. Тепер правою кнопкою Refresh. Знову нічого не змінилось. Тому що ми не скомпілювали. От тепер правою кнопкою Refresh Nodes. І у нас тут є вхід на spawn і галочка стоїть. Галочку прибираємо. Ми заспавнили цей projectile, і вже він буде без галочки. Якщо тут галочка буде по умовчанню стояти. От, а тут на begin play ми робимо перевірку. Get spawn, потім branch. Якщо галочка стоїть, так, ось так. Дивіться, якщо галочка стоїть, ми спавнимо ще 5 штук, але у них вже не буде галочки цієї. І тоді вони не будуть спавнити ще своїх. І, коротше, комп не зависне. Окей. І можемо попробувати перенести цей projectile на сцену. І запустити гру. Ну так, полетіло 5 штук. Нічого не зависло. Давайте їх пересунемо трошки сюди. І можемо, до речі, попробувати Simulate нажати. Ось так от 5 штук вилетіло. І вони всі полетіли. Тепер цей projectile, ну, на сцені я його видалю. І зайдемо в папку Skills, DT All Skills. І додамо сюди ще один skill. Значить, підпишемо role name. Так, role name буде Fire Burst. Так, а тут ми не додали, знаєте що? В Detail Skills у нас є Skill Names. Відкриваємо Skill Names. Так, тут я вже вписав Fireburst, я скопірую Fireburst. І сюди додам ще одну назву Fireburst. Отак. Збережу. Тепер в DT All Skills. Рядок Fireburst. Тут вибираємо Fireburst. Іконку треба знайти підходящу. Так, знаєте, яку я іконку виберу? Ось таку. Ну, воно схоже на 5 листочків, так, типа 5 у нас фаєрболів вилітає. Каст-система буде, як у звичайного фаєрбола, ось така. І projectile уже наш новий Fireburst.
анімація буде Ultimate. Так? Ось у нас є тепер Common, Advanced в блискавки і Ultimate. Так, зайдемо в DT All Characters. Виберемо Face Kitty і додамо сюди в Skill Array третій skill Fireburst. Так, у нас буде Common, Advanced і Ultimate. Зберігаємо і запустимо гру. До речі, BP Character треба скомпілювати. Коли ми робимо зміни, які зв'язані з цим персонажем, то буває інколи, що його також треба скомпілювати. Так, ось звичайний Fireball, ось блискавка. І ось. Ага. Так, здається, колізія спрацьовує на персонажі. Треба це виправити. Відкриваємо Projectile. Де він тут? Так, у нас є тут сфер колізія. Знайдемо. У нас тут Overlap All Dynamic. Дивіться, який прикол. У нас спрацьовує Overlap All Dynamic. Ми можемо поставити Custom, так? І там, де у нас Pawn, тобто наш персонаж, поставити галочку Ignore. І скомпілювати. Перевіримо ще раз. Ага, мишка ще не переключається скіли, до речі. Я хотів переключити, але так, поки що на клавіатурі. Так, вони всі вибухають, тому що, знаєте що, вони всі з'являються в одній точці. Зараз я покажу. І ця сфера колізить із цими 5 штуками. Значить, нам треба буде зайти в налаштування, Project Settings, знайти розділ Collision. І тут, ну, трошечки складновато, але зараз я все поясню. Значить, Object Channel. Є Object Channel, є Trace Channel і є Preset. Пресети, вони отак треба декілька разів відкрити, бо буває, що глючить, не весь список відображається. В Object Channel створюємо New Object Channel. І назву пропишемо йому Projectile. Default Response Overlap. Так, поки що робіть за мною, я потім поясню, як це все працює. Значить, ми створили Projectile. Тепер ось тут в пресетах треба також створити Projectile. Ще раз пишемо тут Projectile. Колізію включаємо Collision Enable, Query and Physics. Object Type вибираємо Projectile. Так? Тут опис можете ставити, можете не ставити. Тут Overlap ставимо кругом, але напроти Projectile ставимо Ignore. Тобто ми будемо ігнорувати такі ж самі Projectile і ігнорувати Pawn. Ну, щоб самого себе. Хоча, дивіться, якщо це буде цей ворог, то краще, щоб ворог сприймався. Так? Давайте так і залишимо. Except. Ось у нас з'явився тут в списку наш Projectile. Тепер переходимо в BP Burst Projectile. Вибираємо сферу колізію. І там, де Collision Preset, знаходимо наш Projectile. Його ще немає, треба ще раз компілювати, і тоді він з'явиться. Ось так. Дивіться, да? Коли ми тут відкриваємо цей пресет, то ми бачимо всі галочки, і ми поставили тут Ignore напроти Projectile. Тобто самі снаряди не будуть зіштовхуватись один з одним. Це зараз можемо перевірити. Так, перевіряємо. О, дивіться, клас. Все працює. Ще дивіться, який момент. У нас тут є Event Actor Begin Overlap. Ми тут жорстко прописували BP Character 1. Це якщо, ну, щоб він не врізався сам в себе, тобто в персонажа, який його випустив. Але якщо у нас буде на карті ворог з таким же самим класом, то у ворога ми також не зможемо попадати, тому що тут стоїть Ignore. Щоб це виправити, нам треба буде при створенні самого Projectile, це в BP Character 1,
зробити деяку штуку. Так, знайдемо, де у нас спавниться projectile. Де він у нас спавниться? Він спавниться в launch spell. Так, в launch spell ми беремо з таблиці projectile і спавнимо цей ектор. Відкриваємо тут стрілочку, так, і тут є вхід owner. Тобто, коли ми створюємо projectile, то ми можемо задати його власника. Хто його власник? Правою кнопкою я пишу self, get reference to self, і передаємо self ось сюди в owner. Тобто власником цього projectile буде цей конкретний об'єкт класу. Об'єкт класу BP-Character. Тепер вернемося в наш burst projectile. Візьмемо цей клас, там де event actor begin overlap, це все удаляємо. Дістанемо other actor, пропишемо таку штуку. Дивіться, я пишу знак оклику, так, і вибираю not equal. Тепер дістаємо правою кнопкою owner, get owner. Так, тут цей тік не потрібен. Ось ми дістали власника цього projectile, так, і зрівнюємо його з тим ектором, в якого ми врізались. Якщо вони не однакові, тобто це не той самий персонаж, то все буде добре. Також це все треба виправити і в projectile в звичайному Fireball. Ось тут. Я візьму звідси, скопірую ось ці дві ноди. Так. Ой, не то нажав. Так, це видаляю, сюди вставляю і перевіряємо. У Fireball також це все. У блискавки у нас, до речі, Light Projectile. Тут у нас по поводу оверлапа буде трошечки інша логіка. Так, тут також треба буде перевірити у сфери. Так, тут колізію ми що? Ага, тут ми залишили колізію, так. Але ми ніяк не обробляємо цю колізію, поки що нехай так і буде. В наступних уроках будемо програмувати блискавку і damage. Ось тут ми будемо робити damage. І вже тоді перевіримо. Так, повернемось до нашого персонажа. Треба йому третя анімація. Зайдемо в папку Paragon Face, Characters, Heroes, Face, Animations. І знайдемо тут Ability Q. Ось така анімація. Так, зараз я кістки виключу. Bone Selected Only. Ось така анімація. Тут в цьому моменті треба буде додати Notification. Але давайте спочатку створимо монтаж. На цю анімацію правою кнопкою Create Anim Montage. Ability Q монтаж. От тепер її відкриваємо. Нажимаємо паузу і шукаємо момент. Ось, наприклад, цей. На рядку з Notification саме правою кнопкою Add Notify, Skeleton Notifies, Launch Spell. Зберігаємо. І знаходимо DT All Characters, Face Kitty, Ultimate, Ability Q монтаж. Так, ось у нас три анімації. На Face Panda також поставимо Ability Q монтаж. Ну, давайте і тут додамо Fireburst. Зберігаємо, перевіримо. Так, тут у нас звичайна анімація, потім іде ось така анімація. І тут, опа, дивіться, круто. Тільки вилітає все з правої руки. Тобто, коли вона розводить руки, бачите, вилітає все з цієї руки. Ось, звідси. Ми можемо додати ще один сокет для того, щоб це все вилітало десь приблизно з центра. Нам потрібно відкрити скелетон цієї баришні. Значить, в папці Meshes, так, Paragon Face, Characters, Hero Face, Meshes. Фази Skeleton. Відкриваємо скелетон. Можемо вибрати Preview Animation, наприклад, Ability Q. І натиснути паузу. Нехай ось в цьому моменті. Тут момент не важливий, просто щоб зручно було для розуміння.
Characters, Bones, включити всі кістки. Так, і я знайду кістку ось цю. Так, називається вона Spine 03. Spine 03, додамо сюди Add Socket і назву сокета напишу Spell Front Socket. Spell Front Socket. Так, тепер треба буде, знаєте, що зробити? Давайте збережемо. Зайдемо в наш Anim Blueprint. Де у нас був Anim Blueprint для персонажа? ABP Character 1. Відкриваємо Anim Blueprint. А ще також треба відкрити цей монтаж Ability Queue і створити тут інший Notification. Якщо Launch Spell це у нас був спел з руки, то зараз створимо ще один Notification, по-іншому підпишемо просто. Launch Front Spell. Ось так, Launch Front Spell. Тепер переходимо в наш Anim Blueprint. І тут, як ви пам'ятаєте, у нас був на вкладці Event Graph Anim Notify Launch Spell. Це у нас вилітає все із руки. Тепер додамо ще один Notification Add Anim Notify Event. Тут є Launch Front Spell, той, який ми тільки що створили. Скопіруємо ось це все. Ctrl-C, Ctrl-V. Скомпілюємо. Перейдемо в BP Character 1. Знайдемо функцію Launch Spell. Launch Spell. Знаходимо функцію Launch Spell і сюди додаємо один input. Input буде socket. І тип name. Компілюємо. Тепер вернемося назад в ABP Character. І дивіться, тут у нас вже з'явився вхід на socket. Тобто, коли ми будемо кастувати з руки, ми передамо сюди ось цю назву Spell Launch Socket. Так. Це звичайний спел буде з руки. Так? А сюди передамо новий сокет, ось цей Spell Front Socket. Тут знову зберігаю. Ось так. Дивіться, коли спрацьовує Notification з тих перших двох анімацій, буде спрацьовувати каст із руки. А якщо спрацює Anim Notification ось цей, з цієї анімації, то ми передамо команду запустити із цього сокета. Потім ця назва переходить в BP Character в функцію Launch Spell, сюди, в сокет. Тут ми спавнимо Actor, беремо локацію цього сокета. Бачите, ми тут жорстко прописали. Але тепер ми прописуємо не жорстко, а передаємо динамічно через вхід. Компілюємо і перевіримо. Fireball вилітає з руки, блискавка, в принципі, тут не важливо, звідки вона вилітає, тому що вона з неба. А цей тепер, бачите, вилітає з центра. Ага. І, як бачите, він стикається сам із собою. Хоча ми ж зробили перевірку. Щось я не дуже сильно розумію, чому воно не спрацювало. Ось тут. Get owner і as actor. Так, я зрозумів. Дивіться, коли ми передаємо овнера, ми його передаємо в цей blueprint, і той перший снаряд спавниться нормально. А ось ці 4 снаряди, які ми спавнимо, то ми сюди ніякого овнера не передаємо. Тому я пропоную взяти ось цього овнера, скопіювати, так, і передати ще раз сюди. Тому що ці всі 4 вибухають при зіштовхуванні з самим персонажем. Ось тепер все повинно працювати. О! Красота! Ну що, друзі, отакий от урок получився. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Побачимось в наступних серіях.